У Гонконзі нові протести. Сотні активістів вийшли до Міністерства юстиції, виступають проти надмірного застосування сили поліції. Зокрема, хочуть, щоб влада покарала винних у силовому розгоні протестувальників на початку червня. Тоді стражі порядку застосували проти мітингарів гумові кулі та водомети. Втім, у поліції, кажуть, діяли в рамках закону. Нагадаю, протести в Гонконзі тривають уже 3 тижні. Демонстранти виступають проти законопроекту, який дозволить владі видавати Пекіну злочинців. І попри те, що парламентарі пішли на поступки активістам та відклали його розгляд, демонстранти не заспокоїлися. Тепер сподіваються привернути до себе увагу світових лідерів, які з'їжджаються в Осаку на саміт G20.